Сьогодні 19 жовтня 2022 року. І, як завжди, з вами компанія «Електромотор». Сьогодні відеоогляд хочу зробити генераторів битових. Поки мені склад вивозить, хочу зняти от дизельну електростанцію. Табло керування. Давайте от. Технічні характеристики даної електростанції, моделька її, бачите, на 50 Гц. Така дизельна електростанція. Тут у нас вихлопна труба. Так що є такі от електростанції в наявності. На жаль, робітник складу не підійшов, щоб відкрити, показати, що там внутрі. Показую от так і. Це, я так зрозумів, векторна зупинка електростанції. Тут у нас вентиляція. Кого цікавлять генератори, а також електростанції, ціни на сайтах. Всі. Одні і ті ж. Ну, звернувшись за номером телефона 063-426-1010, вам допоможуть з вибором. Всі генератори брендові. Чекаємо на електромоторі. Миру вам. Добра, тепла.